А в Харкові сьогодні суд заарештував 16-річного Миколу Харківського, якого підозрюють у вчиненні смертельної ДТП. Під час засідання підозрюваний заявив, що втратив пам'ять і не пам'ятає всіх обставин трагедії, але точно знає, що в «Інфініті», яке мчало містом зі швидкістю за сотню кілометрів, відмовили гальма. Хоча у телефонах потерпілих поліція виявила записи, на яких видно, що молоді люди свідомо ганяли містом на великій швидкості, технічних несправностей в авто не виникало. З трьох осіб, які були з Харківським у машині, поліція питала тільки дівчину, яка, до речі, підтвердила, що саме Микола був за кермом. А також сказала, що отримує погрози від невідомих за дачу свідчень. Дівчину вже взяли під охорону. Двоє інших потерпілих у реанімації поки що не можуть говорити зі слідчими. Прокуратура також повідомила, що до кримінальної відповідальності будуть притягнуті батьки Миколи, оскільки вони знали, що неповнолітній син не має посвідчення водія і користується автівкою на власний розсуд, але ніяк не завадило цьому. Репортаж із суду Оксани Нечепоренко. 10 ранку біля Київського районного суду поліція та журналісти. Тут обирають запобіжний захід 16-річному Миколі Харківському. Його підозрюють у скоєнні смертельної ДТП на одному з проспектів Харкова. За словами адвоката, свідчення підліток поки що не дає через травму голови. Він знаходиться в такому шоковому стані, що він половину не пам'ятає. Он говорит, что если действительно я был за рулем, я несу полную ответственность. ДТП сталося у вівторок близько 9-ї вечора. Автомобіль «Інфініті» на великій швидкості вилетів на перехрестя на червоне світло та врізався у «Шевроле», водій якої загинув на місці. Ще троє пасажирів «Інфініті» потрапили до лікарні. У соцмережах з'явилося відео, начебто з телефонів пасажирів «Інфініті», відзняте за кілька хвилин до аварії. Зараз я скажу, що на 200 буде. 180. Я чуть не за... Ці відео характеризують особу, її поведінку на дорозі. Тобто ми зможемо казати, що це не раптова ситуація, яка виникла, на жаль, через там низку обставин, а це постійна поведінка підозрюваного на дорозі. Кілька адмінпротоколів за водіння без прав, умовний термін за стрілянину у супермаркеті у 14-річному віці. Це все про підозрюваного. У суді прокуратура наполягає, за кермом був саме Микола. Вимагає 60 діб арешту. Каже, автівка була справною, а підліток під час затримання поводився зухвало, не співпрацює зі слідством і нині. Він навпаки, наприклад, там дзвонив, заявляв про те, що начебто автівка була викрадена. Він там переховувався в туалеті. Він під час затримання працівниками поліції, які там перші приїхали на місце цієї події, він казав про те, що представлявся іншим прізвищем, але лише після того, як пройшов деякий час, він лише потім почав казати своє справжнє прізвище. 16-річний Микола шкодує про ДТП, вибачається перед постраждалими та рідними загиблого. Каже, від слідства не ховатиметься, а журналістам скаржиться, в автівки були несправні гальма. Через них начебто і сталася аварія. Чи то, що говорять, машина повністю справна була, ні, там були плохі тормози. Яка швидкість була? Не пам'ятаю, але на відео видно, навіть по камерам, то, що я торможу, а мені тормозить нічого. Якраз на відео почав тормозити. Постраждалі в ДТП нині у стабільному стані. Про це повідомила заступниця міського голови Світлана Горбунова-Рубан. 16-річну дівчину переведуть до обласної дитячої лікарні. Постраждалі надали цілодобову охорону, бо дівчина повідомила, що отримує погрози. Про погрози заявив і батько підозрюваного. Він був присутній у суді. Каже, шокований ДТП й досі, обіцяє допомагати сім'ям постраждалих. Тільки время, як покажеться свободне, ми через адвоката будемо зустрічатися з людьми. Я розумію, какой у них горе, и лично я с ними встретиться не смогу, это вызовет неадекватне рішення. Я хочу всім допомогти і все це рішити. Батьки знали, що син їздить на автівці, не маючи прав, вважають у прокуратурі. Бо навіть потурали йому, придбавши «Інфініті». Буде юридично надана оцінка саме діям батьків. Це можливо як в адміністративному напрямі, тобто складення адміністративного протоколу на батьків за невиконання батьківських обов'язків, або ж навіть можливо це в рамках кримінального провадження. Попри прохання захисту про домашній арешт або заставу, суд вирішив відправити Миколу Харківського до СІЗО на 60 діб. Апеляції на таке рішення поки що не буде, повідомила адвокатка підлітка. Оксана Нечепоренко, В'ячеслав Кузьменко, Харків, 5 канал.